Сергій Демідов, майор поліції, начальник відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності головного управління національної поліції в Миколаївській області. Працює в правоохоронних органах в сфері захисту прав дітей понад 13 років. Сергій Олександрович, доброго ранку. Дякую, що знайшли доброго час, ранку. Тому що ми доєдналися нарешті до цієї послуги. Вона вже і у Львові була, в інших містах України. Розкажіть, яким чином ми, абоненти, можемо допомогти знайти неповнолітніх дітей, безвісти зниклих? Давайте так, звісно. Ми проводили прес-конференції і говорили про те, що для національної поліції про зникнення дитини – це надзвичайна подія. І максимальна кількість особового складу залучається до пошуків цієї дитини. Але під час цієї роботи виникають певні труднощі, оскільки працівників поліції неможливо розставити, скажімо так, по пунктам біля кожної зупинки, біля кожного дерева і так далі, тому подібне. Тому, звісно, що ми потребуємо в цій роботі допомоги, оскільки дитина, яка зникла, вона може стати елементарно жертвою якогось злочину чи адміністративного правопорушення, тобто потрапити в якусь певну небезпеку. Яким чином ми вам можемо допомогти? В першу чергу, це, звісно, що допомога небайдужих громадян, які можуть випадково побачити цю дитину, яка проходить повз неї, чи навіть, наприклад, перебуває в сусідньому приміщенні. Дуже багато таких випадків є. Особливо ми бачимо це в літній період часу, в місцях оздоровлення та відпочинку, при значному скупченні громадян, коли загубилася дитина. Дуже важко у величезному натовпі її знайти. І подекуди були такі випадки, що дитина до 3 кілометрів пройшла пішки, і її ніхто не зупинив. І оскільки не кожен з нас, проходячи повз дитину, розуміє, що ця дитина, наприклад, загубилася. Ось так. Тому ж і справа, що може просто дитина там собі йде. Яким чином ми дізнаємося, що це загублена дитина, що ми маємо її знайти якимось чином? Так, і на допомогу Національної поліції прийшла компанія «Київстар». Підписано ще в минулому році меморандум про співпрацю. Цей проєкт було запроваджено спочатку в місті Києві, де, скажімо, подивилися, чи працює цей проєкт, чи ні. І далі вже почали впроваджувати в інших областях. До сьогодні цей проєкт докотився до Миколаївської області. Отже, компанія «Київстар» буде надсилати смс-повідомлення, тобто це не додаток до мобільного телефону. Давайте зупинимося в цьому моменті. Це не додаток, це не послуга. А що? Тому що 14 вересня всім абонентам «Київстар», я знаю, надійшли смс-ки. І я знаю, які черги були в центральному офісі «Київстар», де приходили люди літні і казали: «Боже мій, хтось зник, що нам робити? Зникла дитина». От що це? Да? Давайте розбиратись. Додаток чи ні і як? Що це? Це важливо. Це не додаток, це інформування громадян шляхом смс-повідомлень. Попередню ту інформацію, яку отримали мешканці міста Миколаївської області, це просто було, скажімо так, попередження про те, що, можливо, до них на мобільний телефон прийде таке смс-повідомлення. Але не потрібно думати, що повально, щоденно такі смс-повідомлення будуть приходити кожному. Насправді все дуже просто. Коли зникає дитина, є певне місце, де вона перебувала останній час, де вона проживає. І от смс-повідомлення буде надходити тільки тим людям, які перебувають в радіусі максимально 3 кілометрів від цього місця. Тобто, місця зникнення, якщо дитина зникає, наприклад, в Корабельному районі, громадяни, які проживають в Заводському районі, не будуть отримувати такі смс-повідомлення. По-перше. По-друге, не по всім безвісно зниклим ми будемо спільно з «Київстар» направляти такі смс-повідомлення. Я теж читала цю інформацію конкретно, за кого будуть відходити смс. Це, мабуть, ті люди, діти, яких ви не можете самостійно знайти. Чому так, не за всіх буде приходити? Розумієте, вже
в ранкових новинах говорили про те, що озвучували ті цифри, які я говорив, що на сьогоднішній день 302 дитини. З початку 2018 року вже 302 дитини перебували в розшуку. Але більшість, відсотків 90 дітей працівники поліції встановлюють упродовж першої доби. Це ті діти, які, скажімо так, випадково загубилися, і при виїзді на місце події працівники поліції встановлюють її відразу, або є інформація, де ця, можливо, дитина перебуває, і працівники поліції вживають розшукових заходів і встановлюють таких дітей. Але є певний відсоток дітей, які не знаходяться відразу, тому потрібно... Тому що не просто вони загубилися, може викрадення якесь бути, правильно? Так, можливі різні ситуації, тому тільки у таких випадках, коли поліція розуміє, що потребує допомоги громадян, тільки тоді ця інформація буде надаватися до «Київстар», і компанія «Київстар» розійшле ці смски. Тобто це не буде щоденно, це не буде постійно, це не буде одним і тим самим людям приходити ці смс-повідомлення. Я не хочу, звісно, що там наврочити, але на сьогоднішній день всі діти, які перебували в розшуку в Миколаївській області, вони знайдені. 90% з них – це ті, які знайдені поліцією упродовж першої доби. Я зрозуміла. Ще таке питання от від телеглядачів. Це персональні дані, да? Це ж відслідковують, що я там мешкаю тут. Нема нічого тут такого кримінального? Так, є певний процес направлення цих смс-повідомлень. В першу чергу на місце події виїжджає слідчо-оперативна група, керівником якого є слідчий. Слідчий під час спілкування з батьками встановлює інформацію, чи погоджуються батьки, чи особи, які замінюють батьків, на розповсюдження такої інформації. Якщо вони погоджуються, вони надають свою письмову згоду. Лише за наявності письмової згоди продовжується далі робота. Ця згода передається до чергової частини. Чергова частина підготовує інформацію, заповнює певну картку в електронному вигляді. В цей час працівники ювенальної превенції на своїй сторінці в Facebook створюють таке собі орієнтування з фотокарткою дитини. І коли готове це орієнтування і є заява, тоді тільки направляється ця інформація до компанії «Київстар». Вона також протягом 60 хвилин погоджує цю інформацію, тільки потім надсилається це смс-повідомлення. Тому це певний процес, який займає години? Певний час. «Київстар» година, 60 хвилин, ну взагалі максимально, скільки за часом? От зникла дитина від моменту зникнення до того, поки до людини надійде смс-розсилка, що зникла. Скільки за часу? Розумієте, я не можу сказати, оскільки дуже багато є ситуацій, які впливають на це. По-перше, місце знаходження. Одне питання, коли це місто Миколаїв, інше це коли населений пункт в якомусь районному центрі. Інший випадок, коли немає гарного фото. І такі випадки бувають. Я зрозуміла, нюанси, які варто враховувати, так, правильно? Тобто, якщо фотокартки не буде, то, звісно, що «Київстар» не буде розсилати такі смс-повідомлення. До речі, хотів би зазначити, що в смс-повідомленні буде коротка інформація. І буде зазначено посилання на оцю сторінку, яку веде мій підрозділ. Так. І у разі необхідності кожен громадянин, який отримав смс-ку, може за посиланням зайти на цю сторінку і подивитися фото, скажімо так, і прочитати більш
детальну інформацію щодо опису дитини, там, чому він одягнений. А потім телефонувати 102, правильно? Ну, після того, як ми звонимо, так, звісно, що ми будемо чим допомогти. В цьому орієнтуванні будуть контактні телефони, але є телефон 102, який безкоштовний, так. Тобто оператори 102 отримують телефонні дзвінки з усієї області і дуже швидко перерозподіляють цю інформацію і направляють той чи інший відділ чи відділення поліції. Розсилка буде приходити в день і вночі, або тільки в день? Тільки в день. Тільки в день. Розсилка, вночі не буде. Вночі розсилки не буде. Так, оскільки ми розуміємо, що це ми таким чином турбуємо громадян. І, звісно, що в нічний період часу кожна людина хоче відпочити, відпочиває, тому розсилка буде здійснюватися лише з 9 до 19.00. Годин дня. І на останнє питання не можу не запитати статистика інших міст. Ми ж не перші, де запустили вже. Ви відслідковували чи ні? Допомагає ця послуга чи ні? Так, ну, скажімо, на сьогоднішній день 76 дітей вже були встановлені. Тобто ми говоримо про те, що ця послуга, яка надає, яку надає компанія «Київстар», вона є корисною для поліції, для громадян, для тих людей, які звернулися за допомогою. Я зрозуміла. Я вам дякую, Сергій Олександрович. Це не складно. Головне до цього звикнути, якось співпрацюватися і думаю, що все вийде. Соціальна ініціатива непогана, вона, ну, я думаю, вона прекрасна, ну, як на мене. Тому що допомагати в пошуку дітей – це дуже важливо. Сергій Демідов, майор поліції, був у нас в гостях. Я вам дякую. Якщо є якісь питання, долучайтесь, запитуйте у нас, а ми потім запитаємо і дамо відповідь. Дякуємо вам.